Друзі, сьогодні важкий день для нашої країни. Багато прильотів в енергетичні об'єкти. Я саме зараз знаходжусь на одному з них. Тут був приліт ракети, це об'єкт енергетичної системи. Сьогодні буде дуже важко, важкий день. Треба усім разом, всім нам, українцям, згуртуватися із 5 години вечора до 22 години вечора мінімізувати користування електроенергією. Я розумію, що в великих містах багато вивісок, вдома звикли включити світло, попрасувати щось. Давайте сьогодні обійдемось без цього. Мінімізуємо користування електроенергією сьогодні з 5 години вечора до 22. Переживемо цей день і все відновимо.